Два роки тому депутати Рівненської обласної ради ухвалили рішення стосовно передачі Рівнеоблводоканалу у міську власність. Проте через те, що місто нині фінансово не спроможне утримувати підприємство, питання його подальшої долі взялись вирішувати члени спеціально створеної робочої групи. В першу чергу вони відмінили рішення про передачу водоканалу місту, залишивши допоки його на балансі області. Ми прийняли тільки одне рішення – зняти з контролю, тобто відмінити рішення про передачу водоканалу із обласної комунальної власності в міську комунальну власність, тому що місто цього гіганта своїм бюджетом не потягне. Це рішення, яке приймалося, воно приймалося тоді, коли тарифи затверджувала обласна рада. На сьогодні тарифи на водопостачання для населених пунктів більше 100 тисяч приймає Національна комісія з енергетичних ресурсів у Києві. І на сьогодні у нас ті комунальні тарифи на комунальні послуги, які затверджені в Києві, не відповідають собі вартості наданих послуг. Така невідповідність тарифу стала наслідком того, що начебто цілком рентабельне підприємство почало нарощувати борги у геометричній прогресії. На сьогоднішній день Рівнеоблводоканал заборгував за водовідведення Рівнеазоту більше 20 мільйонів гривень, хоча самому підприємству по різниці в тарифах винні більше 100 мільйонів гривень. За словом голови робочої групи Романа Василишина, проблема компенсації тарифної різниці сьогодні вже стала загальнодержавною, і проблема водоканалу саме в ній, а не в немілій господарській діяльності. Це об'єктивні проблеми, коли різницю в тарифах ніхто не компенсує, звідки взяти ці гроші. Коли певна частина людей не платить за воду, за водовідведення, от, причому це не пенсіонери, маєте на увазі, це не прості люди, які послідню копійку складають, щоб тільки розрахуватися, а досить заможні люди. І оці всі проблеми, якщо скласти докупи, коли у нас майже десь там біля 15 мільйонів населення винно на сьогодні. Загалом за три свої засідання члени робочої групи вирішили рекомендувати відмінити рішення облради про передачу водоканалу у власність міста та вивчення питання можливості і умов передачі водоканалу в концесію, себто здачі в оренду. Також члени робочої групи ухвалили два звернення стосовно компенсації різниці в тарифах та затвердження обґрунтованого тарифу для населення. Остаточне ж слово в питанні майбутнього Рівнеоблводоканалу скажуть депутати облради під час наступного сесійного засідання. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.